Саме, що страждають невинні. А в нас винні? Ну, бабку я заспокоїла. Друга шелька файна носить, ну подивіться, будь подобно. Під нею шелька. Ти розумієш, з бананом, Чан? З банана нічого не буде. А вона потім... Вона має кучку, типу, п'є вкусні. Я тут кажу, тренатеру. Друзі, цікаво, що це все. Я хочу, дай. Подожди, добрый раз. Сэй,